Заборонено виїжджати з Києва і області і спілкуватися зі своїми заступниками і деякими журналістами. Печерський суд столиці подовжив запобіжний захід футбольному функціонеру Андрію Павелку. Колишнього голову бюджетного комітету Верховної Ради, а за сумісництвом президента Української асоціації футболу, підозрюють у привласненні коштів під час будівництва заводу з виробництва штучних полів. Сума збитків – 26 мільйонів гривень, за тодішнім курсом НБУ – мільйон євро. Слідство триває вже кілька років. Я нагадаю, торік в листопаді Печерський суд виніс ухвалу про арешт Павелки, його заступника Федерації футболу Юрія Запісоцького. Тоді підзвітна функціонерам компанія УАФ «Маркетинг» внесла за них заставу майже по 10 мільйонів гривень за кожного. Ця операція з грошима досліджується поліцією. Також обох функціонерів відсторонили від виконання роботи в УАФ.